світло, сміття, ремонт доріг. Скарги мешканців Ігрені не дуже різняться з будь-якими іншими районами міста. Мають нарікання і на роботу маршруток. Час пік, тільки уїдеш з тупіка. Стоїш часами на остановках. Перший заступник мера такою ситуацією дивується. Невже перевізники відмовляються від грошей? Та обіцяє посприяти. Домовились здзвонитися через місяць. В плані взаємного контролю. Що ви мені сказали, що-то змінилось або не змінилось? Тому що мені можуть написати, що доповнили, в отчеті можуть показати, що так, да, є такі, все, пожалуйста, садись, не хочу. Інша скарга вже про піший хід. Проїжджу частину у районі зупинки станції Ксенівка перейти майже неможливо. Світлофор живе своїм життям. По 20 хвилин чекати, тому що движення дуже велике, дуже. І машини, ну, як би, не хочеться дитину плохий примір показувати, що треба перебігати. От і стоїш так. Це дуже удобно. Во-первых, зебри всі постирались. Уже за місяць, обіцяє Анатолій Крупський, ситуацію виправлять. Складніше буде з питанням наступних відвідувачів. На прийом до першого віце-мера делегації НВК 122 прийшла озброєна. Хотіли, щоб було, щоб у нас був учебно, спортивно, позашкільний заклад. Ну, от родителі теж рядом зі мною, ті, які мечтають. Мова йде про будинок культури, що поруч з НВК. Будівля в аварійному стані і на її реконструкцію потрібні чималі кошти. Вихователі та батьки мріють, гроші знайдуться. Постараюсь так, щоб ми нашли возможность в этом году профинансировать проект на хотя бы какие-то изыскательские на сегодняшние работы, хотя бы сориентироваться в порядке и показателях в денежном выражении, сколько это будет ориентировочно стоить, а потом приступить уже проектанты скажут, за какой период. Виїзні наради скорочують шлях бути почутими. А якщо проблема озвучена, то має більше шансів на вирішення. Ольга Всієнка, Ілля Кондратенко, деталі.